Чергова 48-ма сесія Хмельницької міської ради першочергово ухвалила звернення до президента і Верховної Ради України та різноманітних міжнародних інституцій з приводу визнання Росії країною-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Далі від політики перейшли до грошей. Фактично без обговорення затвердили звіт про виконання міського бюджету за минулий рік, ухвалили програму економічного та соціального розвитку Хмельницького на рік нинішній та внесли зміни і доповнення до головного кошторису обласного центру, яким, зокрема, розбалансували загальний фонд бюджету на 200 тисяч гривень. Тепер міському фінуправлінню доведеться думати, із яких статей кошторису забрати гроші, щоб забезпечити нині ухвалені видатки. Звичайно, ми бюджет в повному обсязі, напевно, не виконаємо. То, що 200 тисяч депутати проголосували, там не визначена просто була стаття, пояснюю це так. Як підготовлена була пропозиція депутатів, так її проголосували. Вона проголосована, але виконати бути не може. Чималий резонанс викликали питання порядку денного, яким планується змінити цільове призначення для понад півсотні земельних ділянок обласного центру, серед яких – об'єкти природно-заповідної зони, що охороняються від забудови законом України. Цим рішенням і самим проєктом порушені вимоги статті 16-17 закону про регулювання основної діяльності щодо порядку внесення змін до генерального плану. Порушені також вимоги державних будівельних норм, склад та зміст генерального плану населеного пункту ДБН-1.1.15-2012. Раніше дійсно до 97-го року був такий самий ДБН, де була можливість коригувати генеральний план. У 2009 році та сама проєктна група, яка робила оцей проєкт, який знаходиться у Віктора Володимировича, змінила і слово «коригування» забрали. Тепер до генерального плану можна внести лише зміни і більше нічого. Далі, а в зв'язку з тим, якщо вносяться зміни, то далі вступає необхідність проведення експертизи документації. В Хмельницькому якісних екологічних зелених рекреаційних зон занадто мало. І це ми говоримо не тільки про мешканців міста Хмельницька, а про наших майбутніх дітей та онуків. Як і в країні, наші депутати не впевнені в майбутньому. Група депутатів робить певний дерибан, зміна цільового призначення. Це будуть економічні забудови, а безпосередньо за цим стоїть головний архітектор міста Хмельницька. Проте в міському управлінні архітектури та містобудування стверджують. Я не бачу в цьому порушення, тому що кожна ділянка прописана, весь перелік робіт, які необхідно виконати, досліджень наукових, технічних, екологічних, санітарно-технічних норм. Якщо це все перелік буде виконаний, порушень не буде. А щодо екологічного законодавства? В тому форматі, який був розроблений генеральний план, є екологічна експертиза. Не вистачає 220 гектарів зелених насаджень. Ми не розробляли комплексну схему озеленення міста. Її немає в розділі генерального плану. Разом з тим, закону про заборону забудови парків та інших природно-заповідних зон у нашій державі ніхто не відміняв. Тож проблемні ділянки, яких затвердженням екологів більше десятка, а у варіанті виконавчої гілки влади міста не набереться і п'яти, за логікою речей мали би бути виключені із переліку тих, яким змінене цільове призначення, а рішення відкладене на доопрацювання. Я пропоную перенести, провести розмову. Не можна конфліктувати з тою стороною і з цією стороною. Однак після півторагодинних суперечок та взаємних обвинувачень, всупереч зауваженням юридичного відділу, рішення таки було ухвалене 42 голосами депутатів у першочерговому варіанті. За виключенням ділянки, відомої широкому загалу як парк «Молодіжний». Її цільове призначення депутати залишили без змін. Продовження цієї теми у наступних інформаційних випусках.